до профільного міністерства, вони вже підготовлені. І я так розумію, що губернатор у нас буде спілкуватися безпосередньо з цією проблемою з прем'єр-міністром України. Це питання не тільки Полтава теплоенерго. Зараз така ситуація відбувається по всій країні. З відповідними заявами виступили багато наших колег. Ну, наскільки я знаю, черкащани досить потужно виступили, волиняни виступили, Чернігів, ну, і так далі по списку. Я там, він досить великий. Навіть потужні міста, такі як місто Київ, також не в змозі створити модель, по якій можна буде опалювати весь неопалювальний період, ну, для підігріву води. Таких сум коштів знайти майже нереально.